Вам 20 років або близько того. У кишені весь інтернет, у голові тисячу планів, а в серці таке відчуття, наче ви щось не встигаєте. Ви відкриваєте Інстаграм, а там хтось уже запустив свій бізнес. Відкриваєте Тікток, а там хтось схуд аж на 20 кілограм. Відкриваєте LinkedIn, а там хтось працює з компанії Google, а ви просто лежите і гортаєте стрічку в телефоні. І такий тихий голос всередині вам каже: «З вами щось не так». Але я вам скажу, що з вами все гаразд. Ви тільки уявіть собі, що покоління зумерів – це перше покоління людства, чий мозок формувався в умовах, до яких еволюція нас не готувала. І ви не слабкі, і не лініві, а взагалі ви найскладніший нейронний експеримент, який коли-небудь проводило людство. І сьогодні ми будемо розбирати, що насправді відбувається у вашій голові, і чому мотивація зникає, чому порівняння дуже болить, і чому головне не перестати воювати із своїм мозком, а почати з ним співпрацювати. І почнемо ми з вами з питання, яке багато хто з вас носить всередині, але дуже часто боїться сказати про це. І це питання «Хто я такий?». Знаєте, не в такому пафосному сенсі, яка моя місія на цій землі, а дуже простому, людському. Чому я такий? Чому всі ніби рухаються, а я завис? Чому я можу годинами гортати стрічку, але не можу зробити одну важливу річ? І чому я швидко загораюсь, а потім так само швидко згасаю? І друге питання, може, дещо несподіване для вас, але питання, що зі мною ок? Бо ми звикли задавати собі таке питання, що зі мною не так, а сьогодні спробуємо інакше. Не шукати в собі помилку, а зрозуміти, як працює мозок людини, яка живе в епоху перевантаження, вибору, порівняння і постійного тиску. Ви покоління перевантажене. І, будь ласка, не ображайтеся. Це взагалі опис середовища, в якому ви виросли. Бо ніколи в історії ще людина не мала стільки інформації, стільки вибору і стільки чужих життів перед обличчями. І причому одночасно. І телефон в руці, там у вас одразу навчання, новини, війна, робота, меми, тривога, красиві люди, успішні люди, страшні заголовки, чужі досягнення, повідомлення, дедлайни, реклама курсів, стань кращою версією себе. І річ у тому, що ваш мозок не сприймає це як просто контент. Для мозку це цілий потік сигналів. Тут небезпека, тут порівняння себе з іншим, тут треба бути кращим, тут треба не відставати. І тому іноді ви відчуваєте, що у вас ніби забагато всього в голові. І взагалі, це не дивно, тому що ви живете в такому середовищі, яке постійно тисне на вашу нервову систему. Навчання, професія, університет, фриланс, блог, хобі, їхати, лишитись. Нібито свобода, але коли вибору дуже багато, то він перестає вас звільняти. Бо звідусиль ви чуєте одне: обери правильно, обирай одразу, не помиляйся. І вибір перетворюється на тривогу. І ось тут важливо зрозуміти, що відбувається в нашому мозку. Коли людина постійно чує, що треба не просто жити, а треба вибирати правильно, не помилитись, не відстати, не зіпсувати собі майбутнє, то мозок починає сприймати вибір не як можливість, а взагалі як загрозу. Тобто логіка тут включається така: якщо я помилюся, то буде погано. Якщо я оберу не те, то я втрачу час. І якщо я не вгадаю, то всі підуть далі, а я залишусь отак от позаду. І тоді мозок не надихається всім, а він взагалі блокує весь вибір. Наш організм як система дуже боїться помилок. І це взагалі біологічна реакція, тому що наш мозок намагається зменшити ризик, причому завжди. І коли цей ризик здається занадто великим, то він іноді обирає не діяти, а зупинитись.
І саме звідси з'являється те, що зовні виглядає як дивна поведінка, як прокрастинація, як апатія, як метання між варіантами. Постійно то хочу, то не хочу, то щось почав, то кинув, загорівся і згас. Сів щось робити, пішов дивитись відео. І багато хто в цей момент каже собі: я просто безвідповідальний, я розлінився, у мене немає сили волі і взагалі немає сили. Але знаєте, дуже часто справа не в цьому. Дуже часто це є наслідком перевантаження, коли наш мозок не може спокійно вибирати, то він починає або відкладати, або завмирати, або хаотично метушитися між різними рішеннями. Тобто прокрастинація в таких випадках це не завжди не хочу, а дуже часто дуже схоже на те, що мені занадто тривожно, що побачити, або я боюся вибрати не те. Коли варіантів занадто багато, то наш мозок не завжди стає вільнішим. Іноді він стає більш виснаженим. Бо кожний вибір це мікронавантаження. Порівняти, оцінити, передбачити наслідки, не помилитися. І якщо таких виборів десятки щодня, то виникає те, що називають паралічем вибору. І людина ніби хоче щось зробити, але вона не може. І вона не може не тому, що вона байдужа або лінива. Це дуже часто те, що у мене вже немає ресурсу, щоб це вирішувати. Покоління зумерів виросло в середовищі екранів. І взагалі це не відноситься до такої культурної особливості, а є фактором, який реально впливає на увагу, на швидкість перемикання уваги, на сприйняття інформації. І мозок людини він звикає до постійного потоку стимулів. Повідомлення, відео, новини, картинки, короткі тексти, швидкі емоційні сигнали. І через це мозок стає таким, який працює в іншому режимі. Він починає сканувати швидко, реагувати дуже швидко, переключатися швидко. І це не означає, що мозок став гіршим. Він просто адаптувався до іншого середовища. Але є і наслідки цього. Довге, спокійне, послідовне утримання уваги стає складнішим. Коли інформація весь час надходить такими короткими шматками, то наш мозок він поступово звикає саме до такого формату. Не довгі лекції, а короткі фрагменти, короткі уривки, швидкі сигнали і короткі сенси. Тому іноді складно не тому, що людина не здатна думати глибоко, а тому, що її нервова система вона просто натренована на постійне перемикання. Звідси таке знайоме для тебе відчуття. Почав щось читати – відволікся. Почав щось робити – перескочив. Є ідея, але дуже важко втримати її довго. Тобто проблема не в тому, що у вас поганий мозок, а проблема в тому, що сучасне середовище, воно тренує мозок на фрагментарність. Я хочу звернутися до вас, покоління зумерів. Вам потрібно чесно, зрозуміло і по-справжньому, без пафосу і застарілих шаблонів. І взагалі це не якась ваша примха, а сила. Бо ви шукаєте не форму, ви шукаєте сенс. Тому мотивація для вас не тиск, а жива розмова. Не просто правильно так поводитись, а знайти свій спосіб руху. З свого багаторічного досвіду викладацького я хочу сказати, що покоління зумерів дуже тонко відчуває фальш. І якщо з вами говорять зверхньо, або повчально, або взагалі шаблонно, то ви щитуєте це миттєво. І тоді ваш мозок просто не включається, а він відключається і достукатись до вас просто неможливо. Тому що для вас дуже важливо, щоб було не просто правильно оформлено, а щоб було по-справжньому. Не так, як треба, а ви шукаєте сенс. Навіщо це мені? Вам важлива не довга така моралізація, а ясна, чесна, жива розмова. І це не примха, а особливість середовища, в якому ви виросли. Коли ж інформації забагато, то мозок починає дуже швидко фільтрувати, чи живе це, чи штучне, чи справжнє, чи постановочне. Мені підходить, мене відгукується, чи це черговий шаблон.
І тому покоління зумерів, воно краще реагує не на тиск, а на чесність, не на контроль, а на гнучкість, не на будь-як треба, а на зрозумій, що тобі підходить. Іноді ви робите поспішні висновки. Не можу тримати увагу, значить несправний. Втомлююсь, несправний. Боюся вибирати, несправний. Ну, це ж неправда. Тому що деякі проблеми взагалі знаходяться не всередині людини. Проблема в тому, що на нервову систему тиснуть особливі вимоги. І людина в цьому випадку, вона не зломана, а вона просто перевантажена. Просто сучасний світ дуже погано вчить речам, які потребують часу. Він вчить швидкій винагороді, швидкому результату, швидкій відповіді, швидкому дофаміну, швидкому перемиканню. Але не вчить витримувати довгий процес, не вчить бути у невизначеності, не вчить пробувати, помилятися, повертатися знову до початку і знову пробувати. Тобто, коли вам важко довго йти одну в сторону, це не означає, що ви слабкі. Можливо, вас просто ніхто не вчив системно витримувати шлях без миттєвого підкріплення. А це взагалі зовсім інша історія. Світ каже, будь собою, а потім додає, але не надто. Проявляйся, але без ризику. Будь унікальним, але вписуйся в рамки. І мозок такий отримує взагалі подвійне повідомлення і зависає. Бо справжність завжди має ризик. Не сподобатися, помилитися, вийти не ідеальним. А без цього просто не працює. І тут вже не просто тема настрою. Це внутрішній конфлікт. Бути собою чи сподобатись? Сказати те, що ти думаєш, чи що безпечніше? Обрати те, що своє, або те, що правильно в очах інших. І коли ти живеш в цьому конфлікті і постійно визнаєш це, то енергія, вона іде не на життя, а вона іде на безперервне сканування, як я виглядаю, що подумають інші, чи я взагалі нормальний. І це дуже дорого коштує нервовій системі. І дуже часто прокрастинацію через перфекціонізм. Тобто, я відкладаю не тому, що мені байдуже, а тому, що мені настільки важливо це зробити і зробити добре, що я боюся навіть починати. І це одна із найпідступніших форм виснаження. Зовні здається, що людина нічого не робить, а всередині вона витрачає величезну кількість енергії на тривогу, на контроль, на страх помилок. І дуже часто прокрастинацію через перфекціонізм. Тобто, я відкладаю не тому, що мені байдуже, а тому, що мені настільки важливо це зробити і зробити добре, що я боюся навіть починати. І це одна із найпідступніших форм виснаження. Зовні здається, що людина нічого не робить, а всередині вона витрачає величезну кількість енергії на тривогу, на контроль, на страх помилок. І дуже часто прокрастинацію через перфекціонізм. Тобто, я відкладаю не тому, що мені байдуже, а тому, що мені настільки важливо це зробити і зробити добре, що я боюся навіть починати. І це одна із найпідступніших форм виснаження. Зовні здається, що людина нічого не робить, а всередині вона витрачає величезну кількість енергії на тривогу, на контроль, на страх помилок. А ще сюди додається, коли молодій людині кажуть, ти надто чутливий, ти все близько береш до серця, ти якийсь невпевнений, простіше треба. Але проблема в тому, що такі фрази не пояснюють стан, а вони взагалі просто навішують ярлик на людину. Бо підвищена чутливість – це не завжди слабкість. Часто здатність дуже тонко щитувати середовище, настрій інших людей, ризики, напругу, очікування. А невпевненість – це не завжди поганий характер. Іноді взагалі нормальна реакція мозку, який ще шукає опору, перевіряє себе і намагається зрозуміти, хто я, де моє місце і
Чи безпечно мені взагалі бути собою? Тобто з вами не щось не так. Можливо, ви просто живете в періоді, де внутрішня система ще формується, а вимоги до вас уже як до дорослого. Якщо після цього модуля ви заберете з собою тільки одну думку, то нехай це буде думка, що з вами не обов'язково щось не так. Можливо, ви просто довго жили в середовищі, яке вимагало більше, ніж давало сил. Але це не кінець історії, і у наступних модулях ми будемо говорити про те, як повернути собі рух, як не чекати ідеальної мотивації і як почати з малого, як витримати пошук, і як поступово будувати себе не під чужий шаблон, а по-справжньому, по-своєму. Побачимось далі!